Протести під час з'їзду республіканської партії США у Клівленді. Сотні людей виступають проти Дональда Трампа, який повинен стати офіційним кандидатом республіканців на виборах президента США. У найближчі дні очікують ще більше протестів. Гаряче і на самому з'їзді. Тут панує сум'яття. Після того, як провалилася остання спроба не допустити номінації Трампа, він практично розколює партію. Дональд Трамп – бізнесмен, опортуніст і підприємець, тож я трохи хвилююся про те, як він буде керувати на посаді президента. На кожному партійному з'їзді панує хвилювання, але такої атмосфери я ще не бачила, тому що для нашої країни дуже важливо, щоб Дональд Трамп був обраний. Рідкісна подія для цієї агітаційної кампанії. Дружина Трампа Меланія виступила на партійному з'їзді. Її промова – заклик до згуртованості. Об'єднаємося усі разом заради національної кампанії, як ніхто досі цього не робив. Усім своїм серцем я знаю, що він досягне значних і довгострокових змін. Йому притаманне рішуче завзяття добиватися свого та позиція ніколи не здаватися. Останній опір подолано. Номінація Трампа кандидатом від республіканців практично не викликає сумніву. Йому ж залишається сподіватися на підтримку партії у боротьбі з Гіларі Клінтон за посаду президента США.